Шкільну їдальню можна знайти по ароматам. Ходімо. Ну ось ми знайшли це священне місце, де можна смачно попоїсти. Йдемо дивитись меню, і тут перші негаразди. Ані цін, ані товару, вказаних під графою «Вільний вибір». Хоча булочки є у продажі, проте без фіксованої ціни. Тому назвати вартість співробітники їдальні можуть будь-яку. У мене були випадки, коли моя дитина один день назвала одну ціну, іншу – другу. Я розумію, що вона також могла погано орієнтуватись. Головне у їдальні – це звичайна кухня. Холодильників тут декілька, тільки вони чомусь напівпорожні. З товарним сусідством майже все гаразд. До термінів претензій немає. 35 суток, правильно? Угу. Все. А що внизу ось там лежить? Овочі, ну, зелень. Принесли угу. З дачі. Щоб... А там? А це що таке? Дрожжі. Це воно все разом лежить? І в пакунках таких не дуже гарні. Та головні сюрпризи чекали на нас попереду. Овочі і фрукти лежать прямісінько на сходах. А, вже згнило трохи. Напевно, це через те, що на підлозі лежить. Незрозуміло, коли її востаннє мили. А ці яблука взагалі незрозумілого походження. Однозначно, у пакетах їх постачальники не привозять. Бачимо яблуки в пакеті АТБ. Незрозуміло, чи хтось приніс. У мене є сумніви, що ось так привозять фрукти до школи. Але не єдиними мінусами. Кухня чиста і пахне так, аж самому їсти захотілось. На перший погляд їжа виглядає апетитно. Але невже вона не смачна? Справа в тому, що одна з матусь вихованців ліцею поскаржилась на харчування у цій їдальні. Нібито годують несмачно. Сама пані попросила залишитись інкогніто. Тож, аби перевірити цей факт, доведеться скуштувати. Ну що, момент істини. Зараз будемо куштувати. Не знаю, як дітям, але мені як вдома. Смачно, але пізніше помічаємо, у дітей порція інакша. Невже їх обділили? А дітям то пощастило менше. Якщо мене нагодували двома шматками печінки, то у дітей, як бачимо, всього-навсього одна. Шкільну їдальню інспектували разом з експертом Віталієм Фурманюком. Він каже, по документах, а саме сертифікатом якості продуктів та товарною накладною, усе гаразд. А от до іншого питання є. Те, що визвало питання, це цибуля, тому що вона дійсно дуже дрібна. Зараз враховуючи, що вересень повинна бути нібито таких продуктів вдосталь. Про усі негаразди повідомили адміністрації. Ті божаться, будуть вдосконалюватись. Якщо були якісь зауваження, ми завжди намагалися зробити щось краще, зробити так, щоб всім були задоволені. Підсумувавши, робимо висновки. У 16-му ліцеї годують смачно, але вибірково і не усіх. Порції для відвідувачів та школярів різняться. Можливо, якщо дирекція зверне на це увагу, то і претензій як у дітей, так і у їхніх батьків точно не виникне. Олена Трунова, Микола Нечипоренко, Перший міський.